Студентам Лук'яну та Вікторії не часто доводиться відпочивати на Бистриці Солотвинській. Створені умови молодь влаштовують. Мені також подобається, але хотілося б, звичайно, щоб пісок очищували від каміння, бо інколи це може бути травматично. В загальному подобається, ми часто тут з групою відпочиваємо, також граємо в волейбол, також в загальному все супер. Рядом озеро, це як називається німецьке, там теж можна би було трошки зробити краще, та й на нашому центральному. Але що зробили, люди радуються, тішаться. Це вже Бистриця Надвірнянська. Тут також є урни для сміття, роздягальні та біотуалети. Директор департаменту комунального господарства Михайло Смушак каже, що на всіх чотирьох пляжах, які розташовані на річках Івано-Франківська, є умови для відпочинку. Людям цього достатньо, щоб відповідно було де переодягнутися, щоб відповідно було де сховатися, якщо буде там, не дай Бог, якийсь сильний дощ чи град. А відповідно, де можна викинути сміття, дуже важливо, ну і відповідно, де можна піти в туалет. Ну і відповідно, гарна сама зона, пісочок, полежати, відпочити. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Ігор Струк, ЮА «Карпати».